Раз в тиждень ми зупиняємося в якомусь місті, аби монтувати нову серію двоколісних хронік. І є місця, як, наприклад, тут в Демре, коли ми так звикаємо, коли там все так по-домашньому. І потім такий настає день, треба їхати далі. І включається такий, не хочу. Ранок такий, ой, я не хочу збиратись, не хочу їхати. Але зараз, їдучи на велосипеді, знову повертається оце. Який це кайф! Покинувши Демре, ми потрапили на відрізок дороги між горами та морем, який просто зачарував нас красою. Напевно, саме ці краєвиди найкраще відповідали нашим уявленням про південь Туреччини. Давай. Сьогодні просто фантастичні пейзажі були від міста Демре сюди до міста Фініке. Таке море, такі просто неймовірні пейзажі. А потім ми виїжджаємо з одного пагорба і бачимо перед собою сніг. І в цьому місті Фініке доволі так зябко, бо засніжена повністю гора, така вершина перед нами. Ну і зараз час, коли Марко би мав побавитися, бо тут є майданчик, то він вже погнав на майдус і каже, я погнав на майданчик, я хочу бавитися. У нас півгодини, десь година, ми тут побавимося, він побігає, порозважається і їдемо далі. Цього вечора, проїхавши ще 20 кілометрів, ми дістаємося красивого місця на березі, де плануємо ночувати не самі. Місце називається «Кінець цивілізації». Але тут прикольно, дико. Кілька днів тому ми зустріли двох швейцарців на кемпері із дитиною, з дівчинкою. І розпитали в них, де вони живуть. Вони розказали, що тут на пляжі, і коли ми будемо їхати сюди, щоб ми заїхали до них. Ось ми зараз і заїхали. Вони казали, що тут багато кемперів. I saw it at the moment. I just answered you. I didn't see it before. Hello! Hey. You have this So cool. as a city. Yes, it's nice. Yeah, it's like It's like there is isolation zone. Ми поставили наш намет за кемперами з захищеного від вітру боку. А на вечерю нас запросили до своєї автохати Олівер та Андреа. You next. They did extended the visa. Yes, we have to do the same. Yeah. Do you want We also think about it now. Зранку ми змогли сповна насолодитися красою місця, в якому ночували.
Вчора ми промчали місто Фініки, далі маленькі села і їхали спеціально на цей пляж. І про нього ми знали раніше, бо кілька днів перед тим в Демре ми познайомилися з швейцарцями Олівером, Андреа і їхньою дівчинкою Шулі. І вони нам розказали про це місце, що тут живуть різні сім'ї, які мандрують з кемперами. І оскільки зараз така ситуація з ковідом, що вони не можуть рухатися далі, тобто там Іран чи Грузія, то оце місце – це база перебування, перечікування, що ж буде далі. І кожен день вони моніторять, чи відкриваються якісь нові кордони і куди їхати далі. Коротше, ми заїжджаємо вчора ввечері в це місце, а тут реально кемпер-ком'юніті, всі такі кайфові, позитивні, діти бігають, наче це якесь своє поселення, довкола там гори, море, кілька собак, пляж і кемпери. Вау, ну це просто фантастично. І якби нам не треба було їхати сьогодні, ми б ще точно тут залишилися, бо завтра, кажуть, буде злива, така потужна злива, гроза, а ми з наметом не готові до такого, тому що сильні вітри просто його можуть знести, бо ми кілька днів перед тим бачили, що таке тут гроза, які хвилі, які вітри. Тож, на жаль, доведеться їхати далі, але чогось хочеться сюди ще раз повернутися. Коротше, тут кайфово. Зараз тут стоять машини іспанців, британців, швейцарців та поляків. Хтось прибув сюди лише на кілька днів, хтось стоїть вже пару тижнів, а ось ця польська сім'я не покидає це місце вже другий місяць. So why do you decide to travel with your family? Many people work their life long years, and their ultimate goal is to travel the world. So we decided to skip the part of working long years and started to travel now. I used to work for the corporate company like 20 years, and I could continue this for extra 30 years, and then I would lose my health, I would have money and start to travel, but I don't think it would be so good for my kids and for my family. So we decided to at least take a break and go traveling now. And is camper the best option for you to travel? For us it's comfortable. We have enough space for 5 of us. It's a good shelter. The car is quite efficient, so we can reach many places and we feel at home. And how long have you traveled till now, and what is your plan? We are on the road for half a year now, and our plan was to travel for 2 years, but as we experience this right now, I believe it's going to continue for longer than 2 years. We are still in process of finding a way to finance that, to build some passive income or try to work online. Yeah, everything is in progress. We don't have anything fixed yet. What are you doing? We are preparing a big battle. We decided to travel by camper because first I have to say it was a long dream of mine to travel by bicycle from Switzerland to China. And then we got Julie, our kid, and then we thought it should be a little bit easier, so we decided to go by the camper. When we saw the camper, we knew that it's our camper. And the original plan before COVID was to go to Southeast Asia, India, and to come back again to Switzerland. But now we are looking how far it gets. Okay, and what is your biggest dream about traveling?
My biggest dream about traveling is to find nice people, to find cool places, maybe to find a new goal, a new project where we could all together work on something good for nature, for society, something like that. That's my dream. Привіт. Мы вас сразу нашли. Так, круто. Як у вас настрій? Отлично. Класно. Виглядає так, що цей пляж – це місце справді класних зустрічей, тому що щойно приїхали Ігор і Катя з України, з якими ми познайомилися ще в Демре пару днів тому. І от вчора ми сказали, де ми стоїмо, а вони кажуть, давайте ми до вас завтра приїдемо і зробимо якусь мандрівку разом. І от зараз ми збираємось їхати разом з ними на машині. Мы приехали в Турцию на Ликийскую тропу. Изначально планировали пройти ее пешком, но погода оказалась очень дождливой, поэтому мы пересели на машину и едем по разным точкам интересным, опять же, на этой Ликийской тропе. Вот. И Турция, потому что на самом деле сейчас почти никуда больше нельзя поехать из-за пандемии. Все закрыто. Насправді Турція дуже гарне, дуже красиве, неймовірне місце. І нам також сподобалось подорожувати на машині. І знову ж таки ми не пройшли Ліківську стежку, і ми її пройдемо ще раз. Тобто це є ще один привід приїхати в цю чарівну країну і побувати в цих чарівних місцях ще раз. Вирішили, щоб наші речі перевезли до місця, де ми будемо ночувати. А ми скоро через цей пагорб кілька кілометрів перескочимо просто на порожняку на велосипедах. И вот так вот. Не, вот смотри, вот. Залазить наш трейлер. А може і не залазить. Дубль 2. Витягнули рюкзак. І зараз спробуємо. Спакували Володін трейлер в машину Ігора. Вовчик казав, що мій трейлер повезе, я повезу Марка і їдемо зараз в те село, аби далі продовжити нашу сьогоднішню мандрівку з Ігорем і Катєю на машині. Покидаємо теж це чудове Кемпер-Сіті на березі моря і їдемо далі. Кайфово тут. Сюди хочеться реально повертатися, бо тут неймовірно, просто неймовірно. Ну так, їхати без багажу – це взагалі супер легко. А Марко, ми ще не виїхали з цього місця, каже, ми ж сюди повернемося, я хочу повернутися до дітей. Ось ми вже приїхали в село Карайос, тут нас вже чекає Ігор і Катя з речами, які вони сюди привезли, і в пансіонаті, де ми будемо ночувати. Залишаємо наші велики і вверх їдемо в гори. Пансіонат виявився колоритним, а господарі дуже привітними. Фактично, це звичайна турецька оселя, де є ще й різні цікавинки, як от, наприклад, музей старожитностей, який створив господар Керім. Вау! Найс! Слухайте, це турецька справжня хата. З Ігорем та Катею ми їдемо за 30 кілометрів до відомого туристичного об'єкта поблизу не менш відомого курортного селища Чирали.
Саме село ми, однак, не відвідуємо, оскільки маємо лише кілька вечірніх годин, і саме темна пора є найкращою для походу туди, куди ми прямуємо. Нам десь кілометр пройтися вгору з такою кам'яною стежкою, і там вже десь на нас чекає вогонь. Температура зараз знизилася, десь 8 градусів тепла, доволі прохолодно. Ми сподіваємося, що на горі зігріємося, бо нам наші нові друзі, польська сім'я, яка на кемпері мандрує, сказали, що вони сюди піднімалися в дощ, а піднялися до вогню, постояли біля вогня трошки і висохли. Цікаво. Це унікальне природне явище називається гора Хімера. Уявіть, на схилі гори вже багато тисяч років горить безліч вогнів, що йдуть з-під землі. Звісно, наука пояснює це покладами метану та інших газів під поверхнею гори. Але існує також цікавіша версія цього явища, спеціально для любителів історичного фентезі. Дивись, Марко, це колись був такий Геродот, видатний історик. І він каже, що цей вогонь виник від того, що зла жінка-монстр, котра мала ім'я Хімера, боролася з Геркулесом, з хорошим героєм і сильним. І Геркулес її переміг і загнав в цю гору. І вона там мусить сидіти аж до кінця світу. І кажуть, що з того часу почався тут вогонь, тому що вона дихає вогнем, ця Хімера, і вона живе в вогняному домі там у скелі. Уявляєш? Наступного дня ми попрощалися з Ігорем та Катею, і наш шлях далі лежав через гори. Ні, до машини, Марко, до машини. Наш сьогоднішній маршрут від цього села починається дуже таким крутим підйомом, довжиною приблизно 20 кілометрів. І оскільки ми хочемо сьогодні встигнути доїхати до Кемера, то ми вирішили запитати в цих людей про можливість підвести нас, і ось зараз ця проблема вирішується. Але чому ми вирішили доїхати до Кемера? Тому що в цій зоні від Демре сюди і далі все дуже дороге по житлу, і завтра починається злива, а ми вже бачили тут кілька злив, і то завтра не один день буде злива, а кілька днів, і тому нам треба зупинитися, тому що їхати під зливою або навіть стояти в наметі – це нереально. І в Кемері більш-менш втричі дешевші ціни, ніж тут на житло. І тому ми вирішили, що треба терміново доїхати до Кемера, але через оці підйоми, які зараз почнуться, ми явно б не встигли. Попросили в чоловіка. А може забрати палку? І виглядає так, що кращого варіанту наразі для нас просто не існує, тому що, як сказав цей чоловік, вони не можуть їхати далі, ніж за перевал, тобто по трасі. Вони нас виведуть тільки до траси сільськими дорогами. Далі заборонено, оскільки сьогодні неділя і це локдаун. Тепер, як ви бачите, ми знаходимося високо в горах, он там засніжений пік, а ось тут ось така чарівна долина з прекрасним видом. Діставшись Кемера, ми зрозуміли, що не хочемо тут залишатися. Ми приїхали в місто Кемер і планували тут зупинитись на кілька днів, бо далі будуть дощі, але воно настільки нам не подобається відразу
По-перше, ми доїжджали до Кемера, всюди були м'яха, штори, дитячий мір, тут якісь аптеки. Кожен турок говорить російською мовою, до нас російською мовою. Наче ми потрапили в якусь провінцію Росії, десь там на узбережжі, але раптом тут ще заселилось трошки турків з їхніми прапорами. Ну, якесь неприкольне взагалі. А там була вивіска ще смішна. Накорми бабушку, щоб дідушці було хорошо. Нормально. Але найкрутіше це, ну, уявляєте, сюди приїжджають туристи в спеку, в літо, загоряти на пляжі. Але тут практично на кожному кроці продають, знаєте що? М'яха і кожа. То вона що, вдягає м'яха на купальник, іде до пляжу, знімає м'яха, занурюється в море. А можна і під купальник? А, можна і під купальник. А може це дідуля вдягає? Ми ще трішки натисли на педалі і незабаром доїхали до містечка Гуйнюк. В цих місцях вже почалася майже безперервна смуга великих готельних комплексів, яка надалі тягнутиметься на сотні кілометрів по всьому узбережжю. Все золотом сяє. Тут на пляжі є ось такий парк, і всі пляжі – це, звісно, приватні пляжі. Але в одного охоронця от такого пляжу, і там же ж комплекс готельний, ми запитали, чи можна поставити ось тут десь намет на нейтральній зоні. Він каже, ставте, тут взагалі нема проблем. Ну, то ми з Володією вирішили, що ми і поставимо тут намет на ніч. Ну, прикольне тут місце, там он туалет є, майданчик дитячий. І варимо чай. Джерело. Наступного ранку таки почався затяжний дощ, як обіцяв прогноз. Тож ми вирішили пересидіти його в готелі тут же в Гуйнюку та попрацювати над новим відео. Мені подобається, що практично в усіх апартаментах, я би навіть сказала 99%, в 99% апартаментах є пральні машинки, і тому в мене ніколи не виникає питання, де я буду прати речі або як їх попрати. Ось в цих постояли, випрали все, маємо місце, де сушити, і вони за час, коли ми будемо їхати, висохнуть. Вау! А що треба сказати? Шоколад. Ой. Ось мандарина Це апельсини взагалі. та апельсин. І, звісно, будучи в Гуйнюку, ми не могли проїхати повз найвідомішу та найкрасивішу його локацію. Гуйнюк справляє враження швидше села, ніж міста, але села, котре добре дуже розвивається за рахунок того, що воно має море і чудовий каньйон. Але їдучи до каньйону, ми ще не здогадувалися, що прогулянка по ньому закінчиться добрячою пригодою. 2 білети, 30 турецьких лір, 1 – 15 турецьких лір. Велосипеди паркуємо прямо біля гусей і індиків в такому міні-зоопарку. Ну що, починаємо наш план і маршрут. Судячи з того, що тут стоїть ось такий стіл для відпочинку, ну і власне це є дорога, то я думаю, що цей водоспад виник саме після цих дощів, котрі йшли останні 2 дні доволі сильні. Могутність природи! Кайф!
А де таке написано? Молодець. Пішохідний маршрут по каньйону, який ми плануємо пройти в обидва боки, складає 2 кілометри і закінчується в місті, де він звужується до дуже вузької ущелини. У ній зазвичай відбувається лише рафтинг та інші водні атракції. Це просто супер винахід людства встановлювати такі ось штуки, джерело, коли мандрівники можуть собі просто підходити, набирати воду і пити. Все доволі добре облаштовано для комфортного пересування тут по цьому каньйону. Тобто це може зробити навіть кожен, навіть в шльопанцях вийти і пройтись цей маршрут фактично. Ну майже трохи мені нагадує жовті гори в Китаї, правда? Так, дуже сильно. Ну, тому що скелясті такі гори, але цей маршрут набагато менший, лише 2 кілометри до каньйону і потім ще 2 кілометри назад. Але що краса, то краса. Скелі просто грандіозні. Вау. Якщо що, давай руку. Сам? Добре. Це ми пробираємось до самого краю цієї ущелини, до якої можна дійти. Ну а далі, власне, починається сам каньйон. Дуже-дуже вузька ущелина, в яку тільки запливають. І от тут починається наша пригода. Після цього кадру Володя мав намір скерувати дрон трішки вглиб ущелини. Але в цей момент дрон зачепився за гілку дерева і просто шубовснув у річку. Така несподіванка нас просто ошелешила. Вперше в нашій практиці таке сталося. За хвилину Володя роздягнувся і, не поспішаючи, пішов спробувати дістати його з води. Робив це лише з екологічних міркувань, адже надії на те, що дрон виживе після падіння у воду, у нас не було. Ось вона щойно відбулася, остання мить життя нашого дрона. На жаль, рано чи пізно це, думаю, мало статися. Він щойно втопився там. Я вже один раз пірнав, не дістав. Зараз чекаю, поки мул осяде, ще раз буду. Вода була дуже холодна, а мул на дні не дозволяв розгледіти дрон. Тож доводилося лише намацувати ногами. І от найнесподіваніша розв'язка. Дідько, він працює, я не можу повірити. Я не знаю, чи я правильно зроблю, зараз просто вимкну його. Оце так. Він пробув під водою хвилин 4, я думаю. Після того, як я побачив, що він працює, лампочка ось тут блимала і батарея теж, то в мене залишається надія, що він висохне і буде далі жити. Подивимось. Тепер треба його просушити. Останній перед вимкненням зафіксований кадр показує, що дрон повноцінно продовжував передавати зображення навіть під водою. Слухай, він знімав під водою, дивись. Так? Так, це вже моя футболка висить ось на дереві, бачиш? Та
Це вже коли ти його витягнув. Я вже його витягнув, то він знімав, продовжував знімати. Ти серйозно? Так. Чи вдасться нам врятувати нашого літаючого жука? Дізнаємося вже в наступному випуску. Я кажу, Вовчику, тут може бути такий класний кадр, можна залетіти туди в печеру, каньйон, а можна це все зняти. Володя, зараз все знімемо і баух! Де під водою?